Затримання на Красній площі. Московські правоохоронці доправили до райвідділку 7 кримських татар, котрі вийшли під стіни Кремля, вимагати у Путіна зупинити репресії проти кримських татар. Із окупованого Росією Криму до Москви вони приїхали, бо вже завтра адвокати оскаржуватимуть вирок для Енвера Мамутова, Зеврия Псиитова, Рустема Бельтарова і Ремзі Меметова, фігурантів так званої справи про тероризм, засуджених Ростовським воєнним судом до 44 років неволі на 4. Подробиці розкажуть мої колеги. Наші діти не терористи і припиніть репресії. З такими плакатами з окупованого Криму до російської столиці приїхали ветерани Кримсько-татарського національного руху. Долю 4 їхніх співвітчизників Енвера Мамутова, Зеврія Псиитова, Рустема Бельтарова і Ремзі Меметова вже завтра вирішуватиме Московський суд. Тут оскаржуватимуть нелюдський вирок Ростовського воєнного суду 44 роки на 4 за нібито причетність до забороненої організації Хізбут Тахрір. По ложным разным придуманным обвинениям наших крымских ребят, мусульман, осудили. Завтра должен быть суд операционный. То есть это явная несправедливость, это признак беззакония. Свої плакати кримські татари розгорнуть на Красній площі. Практично за 10 хвилин їх оточать пильні російські правоохоронці і без пояснення причин доправлять до райвідділку Китай-города 7 протестувальників – Сіяра Гафарова, Ескендера Люманова, Решата Еміросеїнова, Енвера Сейтумерова, Сейрана Джемілєва, Февзі Абдураманова, Сінавера Німетулаєва. Найстаршому з них – 69 років. Это для составления протокола или для чего вы возите сейчас? Для разбирательства. Сьогоднішній протест кримських татар у самісінькому центрі Москви, за словами голови Меджлісу Рефата Чубарова, перший за майже 20 останніх років. На Красну площу востаннє вони виходили у 87-му. Тоді, щоправда, вони вимагали повернути їм батьківщину і пустити додому. Більше ніж 15 кримських татар, ветеранів Кримсько-татарського національного руху, вийшли з відкритим протестом. Останній раз кримські татари виходили на Красну площу влітку 1987 року. Потім, слава Богу, розпався той Радянський Союз і не було вже необхідності щось вимагати власне від Москви. Через 32 роки кримські татари знову на Красній площі. Це говорить про те, що народ не зламався. 44 роки колонії суворого режиму на 4 кримських татар – це вирок не лише для Енвера Мамутова, Зеврія Псиитова, Рустема Бельтарова і Ремзі Меметова. Це вирок для всього кримсько-татарського народу. Про це у Москві говорила Аліє Мамутова, дружина одного з 4 фігурантів так званої справи про тероризм Енвера Мамутова. Саме він отримав від ростовських суддів найжорсткіший вирок – 17 років неволі. Не стримуючи сліз, Аліє скаже, окупанти в Криму терористами називають чесних і порядних кримських татар, відібравши батька і у її дітей. І бачити сльози дітей, которые видят этот идеал за решеткой как какого-то преступника, это очень тяжело для родителей, это унизительно. И полгода судилища в Ростове привели к тому, что дали непостижимые сроки. Кримських татар в окупованому Криму вважають терористами вже з тієї миті, коли у їхні домівки з обшуком вдираються озброєні ФСБівці. І судилища над корінним народом – лише формальність. Вироки для них окупанти готують заздалегідь. Инструмент, по сути, который должен бороться со злом, превратился вот в такой инструмент самого зла. Да? И на данный момент с самого начала обыска, начиная с обыска и заканчивая отбывание меры наказания, крымские татары, те, кто обвиняется по террористическим статьям, проходят вот эти жернова как террористы. То есть к этим людям, по сути, у которых никогда не находили ни оружия, ничего такого подобного, к ним их выносят двери, разбивают окна, Росгвардия, спецназ, оружие, маски. 63! Саме стільки кримських татар окупанти запроторили за ґрати за 5 років окупації за вигаданими звинуваченнями у тероризмі. Хоч єдиний їхній злочин – це їхня національність та віра. Тетяна Солій, Заман, АТР.